задумано. Ваші чи вашого дивитися? Ваші. То це біля Винниченка там на... Це очевидно автопробіг. Дуже пізніки. В судовому засіданні досліджує. Тут навіть і не видно, що йому інкримінує. Тут немає жодних доказів, це я маю підтверджувати чи чесне слово для нас. Ви це заперечуєте? Заперечуєте. Ви заперечуєте, що він це робив. Так, правда? Так, я цього не бачу. І відповідно слід провадження справи про адміністративне правопорушення відносно Старкова. Остапа Васильовича. За вказаними статтями. Закрито за відсутністю складу обвинуваченого правопорушення. На цьому засіданні судово буде завершено.